І москвичів всі служили. Микола, ти як найменший, на тобі чемодан, на тобі бутылку. По рублю 50 бутылка замовно стоїла. Київської області, Васильковка. Отак снігу, поки ми часовою дійшов, я через одну перевіз, і вже село. Де тут самого? Там от там ось. Ось служиш, там. На 5 бутылок самогону. Чемоданчик може такий. Ну, чемодан. Тут такий маленький такий. 5 бутылок хватит. 0,5. А у нас в чаті Марі каже, 3 кілометри воно без дому. Так. То це ви не ходили. Ходили. А раз прийшов з пустими руками. А що робити? Уже картошка наготовлена, м'ясо, все закуска. О, не треба мене перекривати. Все приготовлено. Ну що, та його немає ніде самогону. Потусили всіх. О. Відкриваємо каністру, печатка, бутилку самогону. Ой, бутилку спирту. Наливаємо. Я його пив. Це скільки було? 20 років, так? 19? Ну, 20 років, так? Мазали спільно. Так поживієш? Не отягав. Ти 3 роки. Що? 3 роки. 2 роки. 2 роки. Подожди, яку ти годину? Я з 50 років. А, 2 роки. Мене братиш пішов на 3, а прийшов, а зуби 2. А, ну вже. Пішов на 3. Де з 49-го года, чи старого образця, форма була. Да, і я застав. Гімнастику, да. То сапоги, а потом форма Варшавського договору. Гімнастерку, каже, застав. В 70-му году, Леша, форма Варшавського договору. Галсу, кійки, там ми як уділося, як вийшло до Києва. Що за військо польське йде. Та що? Да. А я її не набидів, бля. У мене баранка була, а це баранка обична баранка, як гуси. Де я прийшов, Пеша домой. Пеша. Пеша, ну. Ну, отворот, це було, як можна. Такі, от эти, да? Ну, плёхи, як. Аксельбан. Аксельбан. Аксельбан до мене висів. Это самый, короче. Ну, Аксельбан дают эту парадную войска. Ні, я форму парад.